жіночий квартал, тут все можна. Скоро. Ми з Вірою співаємо в танцях зірками. Дівчата, ви співаєте в танцях. Вас нічого не смущає, ні? Жіночі зіркові хвороби лікуються гумором та чоловіками. Слава Богу! Жіночий квартал. Скоро прем'єра на 1+1. Чорна карта – це зерна арабіки. Це кава, що обсмажується виключно в Європі. Чорна карта – на будь-який смак та спосіб приготування. Чорна карта – магія в якості. It's that time of the year when candlelights are burning and the snow gently falls from the sky. It's Christmas. Пандора. Замовляй онлайн. Офіційні трансляції матчів Ліги Чемпіонів у пакетах «Воля» з «Футбол-1» і «Футбол-2». Дивіться футбольні баталії на різних екранах. Відчуйте футбольну пристрасть в прямих онлайн-трансляціях з новим сервісом «Воля Футбол Плюс». Керуйте ефіром та переглядайте матчі в архіві та у запису. Підключайте інтернет і більше, ніж телебачення, всього за 99 гривень на місяць. Телефонуйте 0800 212 800 або замовляйте на «Воля.com». Алохол має жовчогінну дію, покращує травлення та самопочуття. Зменшує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Алохол і струмочки жовчі знову у нормі. Вони чекають на лосося, щоб поласувати справжньою ікрою. І вони теж. Шаланда. Справжня ікра преміум якості. Виготовлена з відбірної ікри дикого лосося. А тому не тільки смачна, але й корисна. Шаланда – справжня ікра. Іноді з рідиною швидше. Коли болить голова, обирай капсули Nurofen Express Forte з рідким ібупрофеном. Він починає діяти вже через 15 хвилин і допомагає швидко позбутися болю. Nurofen Express Forte – швидше, ніж звичайні таблетки. Ще масштабніший. Повний емоцій. Нестримної боротьби. Потужних баталій та жаги до перемог. Тепер ще зручніше робити ставки будь-де. Парі Матч Спорт. Грають вони, виграєте ви. Перші симптоми застуди чи грипу? Прийміть Афлобін. Афлобін з рослинними компонентами допомагає роботі вашого імунітету та запобігає розвитку ускладнень. Афлобін. Будьте сильнішими за грип та застуду. Кашель? Сухий чи вологий? Афлобін представляє Афлобін Плюс – сироп від кашлю. Завдяки унікальному комплексу рослинних екстрактів Афлобін Плюс усуває сухий та вологий кашель. Афлобін Плюс – від будь-якого кашлю. Кароліна Ерера представляє. Аромати Good Girl та Good Girl Leger від Кароліна Ерера. Багатій злото забава! Граю вдома, на дивані! Граю у студії! Вигравай мільйони вдвічі частіше! Дивися Супермані Шоу! Щонеділі о 9 ранку! Злото забава! Сьогодні розтанцювалися не на жарт. Що приховували переможці танців з зірками? Я не знаю, зараз можна вже це казати? Можна. Як віце-прем'єр-міністр закрутив роман з телезіркою? Про вас є відомість, що ви одружений. Від Катерини Осечої нічого не приховати. Як тобі було цілуватися з Дашою Остап'євою? Холостяк більше не холостяк. Знайомте з дружиною. Світське життя. Сьогодні на 1+1. Go, go.
Єва допомагає тобі у будь-яких справах. Бути яскравою та усміхненою. Єва – твоя найкраща подруга. Пакорабан представляє. One Million, Lady Million, а також аромати. One Million, Lady Million Lucky від Пакорабан. Шкінки! Костя! Не техніку! Ціни! У грудні в Ельдорадо супер розстрочка до 25 платежів! Ельдорадо! Ціни просто закупись! Вражаюча колекція кави Льор. Майстерно відібрані кавові зерна. Відчуйте розкіш золота з кожним ковтком кави Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото. It's that time of the year. Пандора, замовляй онлайн. Терпим. Простати терпіти не треба. Приймай Гентосфорте вчасно. Гентосфорте – комплексний засіб при простатиті. Полегшує сечовопускання, покращує статеву функцію. Можна все стерпіти, окрім простатиту. Гентосфорте. Мужик. Іноді недостатньо зупинитись до еякуляції, щоб запобігти незапланованій вагітності. Адже завагітніти можна від передсім'яної рідини. Для однієї із чотирьох пар перерваний статевий акт може завершитися вагітністю. Переривання ненадійне. Користуйтесь презервативами Durex. Для надзвичайної чутливості спробуйте Durex Invisible. Така молода. Молодий. Всього 36. 53. 40. Та вже час від часу. Дискомфорт у серці. Прискорене серцебиття. Слабкість та втома протягом дня. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Неділя теща, ювілей, олів'є, новий рік, егегей. Оновлений хочеться гаджет, сімейний потріскує баджет. Заповни форму віртуально, бабосики тримай реальні. Мама-мама-мама-мані. Мілка. Наповнена усім, що любиш. Перший в світі смартфон з чотирма камерами. З двократним оптичним зумом. Гоу ближче, ще ближче. Розширюй межі більше. Samsung Galaxy A9 в Allo та на Allo.ua. Бензин Енерджі заряджає. Різдвяна зірка з Бельгії бажає вам яскравих свят. Цієї осені мужній бренд представляє. Друзі, я боюся, мене зараз вирубає. Той самий Дмитро Комаров повертається, щоб відкрити тобі Бразилію. Ой, тут, схоже, все кишить піраннями. Точно хвіст крокодила. Ну що, на кухню, так? Світ на виворіт. Святкуйте! Традиційний український сувенір. Новий сезон. Щосереди о 21:45. Коли в тебе є сила та незламний дух, ти завжди перемагаєш. Український характер. Щовівторка. Це одне з найрозвинутіших міст в Західній Україні. Володимир Остапчук викриває помилки. 40 людей миються в одній душовій кабіні? Враження, що я прийшов в кінець 19 століття. Щоб розкрити прихований потенціал. Вам подобається в цьому таборі? Да! Давайте спробуємо приготувати піцу. Яку піцу? Палермо Росо. Палермо Росо. Зона Вала. Тутелано. Ді белісімо. Інспектор. Міста. Щовівторка о 21:45.
Із кавою про Україну, прослуховування копів та дах завалився вражаючі події, які вже стали історією. Це ТСН. Вердикт п'яного лікаря. Ми довго стучали, вони визвали охрану, вони ругались на нас. Вінницький анестезіолог, ледь тримаючись на ногах, повідомив батькам про смерть двомісячної маляти. Форс-мажорний експрес. А хтось ще запізнюється, чи вже всі, в принципі, ще встигають? Чи всі запізнились вже? Перший експрес до Бориспіля поламався на другий день роботи. Хто компенсує пасажирам збитки? Останній яструб Америки. Сьогодні Україна відкриває кордони іншого роду. Кордони свободи, демократії і вільного підприємництва. Помер 41-й президент Сполучених Штатів Джордж Герберт Волкер Буш. Телевізійна служба новин. В студії Наталя Мосийчук. Ну і дякуючи Людмилі Руденко, новини ТСН поширюються миттєво. ТСН наживо просто зараз. Двомісячна дівчинка померла в Вінницькій обласній дитячій лікарні. Батьки впевнені, донечка мала шанси вижити. Але лікарі з самого початку ставили неправильний діагноз. Коли ж дівчинка потрапила в реанімацію, про її смерть батькам повідомив п'яний анестезіолог. Департамент охорони здоров'я розпочав перевірку, а от анестезіолог пішов на лікарню.